Радийовським дворі уапіли Янощика з дівчином в куможе. Уапіли Янощика з дівчином в куможе. Міста Миколася відпровадить далі, і до міста Миколася відпровадить далі. Там вас перший раз, ай, мої панкові, питам вас перший раз, дайте за містом дівчинкам затанцить я ще раз, дайте за містом дівчинкам затанцить я ще раз. Там вас другий раз, ей, мої панкові, питав вас другий раз, ей, чи зміте не чупазецьке до гащі єсце раз, ей, чи зміте не чупазецьке до гащі єсце раз. Шнецька колонєго зроблють Полоцькує. А шмешнецька колонєго зроблють Полоцькує.